Святковий настрій та подарунки для Криворізької малечі. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1, що у Покровському районі, нині виховуються 25 хлопчиків та дівчаток, що опинилися у складних життєвих обставинах або залишились без піклування батьків. У нас зараз вже новорічні та різдвяні свята і особливий час вже. У нас і канікули, менше приходиться працювати, більше відпочивати. Так оце я приїхав, щоб поздоровити вас з святами, побачити, як ви тут спілкуєтесь, побачити, як ви живете. У Центрі соціально-психологічної реабілітації діти мають усі умови для освіти, виховання та дозвілля. За сприяння військової адміністрації та мерії, заклад забезпечений меблями, постільною білизною, дитячим одягом та взуттям, спортивним інвентарем, іграшками. Мені подобається, коли ми граємо на вулицю в різні ігри. Більше всього подобається грати настольний футбол. Тут 5 разів кормять. Так, здесь очень весело, разные интересные игры, уроки мы здесь учим, у нас есть класс, и там мы учимся по телефону онлайн, а некоторые дети ходят так в школу. Соціальний захист дітей, які опинились у складних життєвих обставинах або залишились без піклування батьків, у місті забезпечують два центри соціально-психологічної реабілітації. Заклади розраховані на одночасне перебування 110 вихованців. Військова адміністрація Кривого Рогу подбала про евакуацію дітей. Ще в березні 150 підопічних реабілітаційних закладів поїхали до Австрії. Третина дітей саме з цього центру. Велика вдячність воєнної адміністрації міста, так як у лютому почалася війна і діти дуже тяжко переносили ці обстріли, ці сирени. Спочатку вони були евакуйовані до Волині, а потім вони були евакуйовані до Австрії. І зараз там зараз працює 11 наших працівників і 50 дітей. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.